Кабінет міністрів України приймає дві постанови щодо контрдій проти незаконних дій Російської Федерації. Перша постанова про заборону ввезення на митну територію України товарів, що походять з Російської Федерації. І друга постанова про ставки ввізного мита стосовно товарів, що походять з Російської Федерації. На кожну російську дію Україна буде вживати контрдії і контрзаходи. Відповідна постанова про контрдії української сторони, яка спрямована на захист українського товаровиробника і на захист українського ринку, буде оприлюднена в перший день після фактичних дій російської сторони щодо введення обмежувальних заходів для українських товарів. Таким чином, уряд України сьогодні схвалює дві постанови, які є дзеркальними діями проти незаконних дій Російської Федерації, які спричинили суттєву шкоду для української економіки і суттєву шкоду для українських підприємців.